Лінгвістична гімназія імені Шевченка. В народі просто перша школа. Саме тут 21 травня відбувається тестування з математики. На набережній перед навчальним закладом зібралися всі ті, кому потрібен для вступу до вузу цей предмет. Буду пробувати поступати на економічний, але там уже куди візьмуть. В Ужгороді будеш поступати чи так? Так, думаю, в Ужгороді. Це друге ЗНО, яке я здаю, але все рівно дуже страшно. Чим ближче до 10-50, тим страшніше стає. Я збираюсь поступати або в Ужгороді, або в Київ. Ясно, а в Ужгороді куди сам? В Ужну, на економічний факультет. Традиційно за проведенням ЗНО стежать громадські спостерігачі. На Закарпатті акредитовано 13 спостерігачів від організації «Опора». Кажуть, що значних порушень не спостерігається. Оскільки система незалежного оцінювання діє вже не перший рік, а відтак є достатньо відлагодженою. Єдине, що через що може виникнути порушення, гіпотетично, це є або новий учасник персоналу, або, ну, ми розуміємо, людський фактор, так? Або, власне, учасник, який прийшов сьогодні перший раз тестуватися. Пані Віталія працює на тестуванні з перших днів, відколи цю систему ввели в освітній процес. Вона здійснює інструктаж абітурієнтів та допомагає їм у всьому, що не стосується математики. Працюємо сьогодні в першій аудиторії. Поки що з'явилися 14 учасників, із 15 один хлопчик поки що не з'явився. Ну, ще 5 хвилин маємо, те може з'явиться учасник оцінювання. В цьому році була 19 числа. На пункті тестування УЗОШ номер 19, але все пройшло спокійно. Тестування з математики на Закарпатті проходило в 4 містах – Ужгороді, Мукачеві, Виноградові та Хусті. На проходження ЗНО в області зареєструвалося понад 3,5 тисячі абітурієнтів. На сьогоднішній день 4 пункти тестування є в місті Ужгороді, така ж кількість є в Мукачеві, відповідно менша кількість 2 у Виноградові, а також по максимуму місто Хуст. Із 180 осіб, які зареєструвалися брати участь у тестуванні, на цьому пункті тестування не з'явилося 13. В цілому по області в середньому виходить десь до 10% тих абітурієнтів, які не з'явилися на пункт тестування. За системою ЗНО кожен абітурієнт максимально може отримати 800 балів. Вони нараховуються за 3 дисципліни, а також за шкільний атестат. Але при вузах є підготовчі курси, випускники яких можуть отримати додаткові бали, які зараховуються при поступленні до цих навчальних закладів. В УЖНУ надають до 20 балів на технічні, математичні та природничі спеціальності. Атестація, яка була проведена у нас, показала, що середній бал складає 8,9 із 20. Максимальний був 16 балів із 20. Тих, хто закінчує курси, стабільно з року в рік до нас поступає 60%. Ми не відстежуємо, як поступають діти в інші вузи. А, скажімо, у нас були курси в Тячеві, то з цього філіалу 100% діти поступають у вищі учбові заклади. Оскільки здавати математику бажають багато абітурієнтів, іспит поділили на 2 сесії. Наступний раунд тестування з предмету відбудеться 22 травня.